Охоронці країни – початок. Дніпровські волонтери створили комікс про бійців АТО. Дії розвиваються у паралельному світі. В мальованій історії 10 героїв, 9 із них мають надзвичайні здібності. Сюжет починається в справжніх традиціях блокбастерів. Головний герой прокидається у лабораторії, в якій ставлять експерименти на військових. Автор коміксу Леонід Краснопольський каже, що надихався власним досвідом служби. Він зазначає, що всі історії реальні. Комікс можна придбати тільки онлайн. Його вартість – 100 гривень. Частина суми йде на придбання необхідних товарів для воїнів АТО. Як кажуть волонтери, створювали комікс ще й для того, аби у дітей та молоді з'явилися власні – українські супергерої. Вони дійсно будуть формувати мышление и героев новому поколению, да, у которых почему-то герои совсем не наши, типа Спайдермена или Человека-паука, там, Бэтмена. А вот эти комиксы, они сделают для наших детей реальных героев. Наш главный герой, он никакую суперспособностью не обладает, но 9 остальных обладает каждой суперспособностью. Эти суперспособности они получили в результате тех или иных стрессов, в которых они попали в зоне АТО. С каждого проданного такого выпуска 20 гривен идет на закупку для АТО. Ну, мы сейчас, в частности, мы помогаем батальону «Донбасс-Украина», то есть это форма, обувь, приборы специального назначения.